На Закарпатті широко представлені всі основні класи тварин. Останні роки, як зазначають мисливці та лісівники, популяція диких тварин, а особливо копитних, невпинно зростає. У Бергіївському лісництві також відмічають позитивні тенденції в прирості фауни. Це низинні рівнинні умови. Тут водиться косулі, кабани, маємо лисиці, зайці, маємо фазана. Якщо конкретизувати і наводити цифри, то вони наступні. На даний момент приблизна чисельність десь близько 320 голів копитних знаходиться. Майже вже 40 оленів, є більше 80 козуль, більше 80 кабана, коло 120 ланів. Годують звірів за кошти мисливських угідь. Взимку тричі на тиждень, а влітку рідше, адже тварини мають більше можливостей прогодувати себе самі. Раціон традиційний – кукурудза, овес, пшениця, вівсяне сіно, а іноді кормовий буряк. Щодо санітарних норм, то їх також дотримуються. Робиться ветеринарна обробка, так само, як свійських тварин. Ну, трошки інакше, але тим самими препаратами. Всі любителі дикої природи мають змогу відвідати Бергіївський лісгосп та на власні очі побачити оленів, косуль та муфлонів. До речі, за словами головного лісничого, абсолютно безкоштовно.